46-річний мешканець квартири, який травмувався під час пожежі, зараз у відділенні інтенсивної терапії лікарні швидкої допомоги. Чоловікові зробили операцію на хребті, повідомив завідувач цього відділення Петро Комар. Доставлений бригадою швидкої допомоги пацієнт з діагнозом падіння з висоти, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, забій обох легень, забій середостіння, легенева недостатність першого ступеня, закрита хребцева спінальна травма, компресійний перелом поперекового хребця L3, зразу чому було проведено операційне втручання, декомпресійна ламінектомія на рівні L1, L4 в поперековому відділі, також закрита травма живота без пошкодження внутрішніх органів і закрита травма обох п'яткових кісток зі зміщенням відломків і гіповолемічний шок першого-другого ступеня. На даний час стан хворого дещо покращився. Його було проведено повністю комп'ютерну томографію всіх органів. Був оглянутий він нейрохірургом, хірургом, торакальним хірургом, терапевтом, анестезіологом. Були проведені всі обстеження. На даний час хворий притомний, хворий орієнтований. Стан його залишається важким, але з позитивною динамікою. Дружина травмованого Ірина Олійник зараз збирає гроші на лікування чоловіка і кров для нього. Просить допомоги у Фейсбуці. Квартири неможливо жити, тому що там одна кімната згорена, а все поплавлено. Все, що могло поплавитись, воно поплавило. Там чат, ну, все чорне, все згоріло. Ну, згоріти не згоріло повністю, але все сплавилося, все, світильник, ну, все, що можна було поплавитися, воно поплавилося. Відповідно, там залято все водою, ми зараз поки що туди не йдемо і не можемо. Чоловік в лікарні, йому зробили вночі екстрену операцію, попереду ще не одна операція, це не кінець. І реабілітацію головний лікар казав півроку. Зазначу, учора близько 17-ї години на вулиці Текстильна, 16 у Тернополі загорілася квартира на третьому поверсі 9-поверхівки. Гасили вогонь у квартирі близько 30 рятувальників, залучили 6 спецмашин. Мешканців будинку евакуювали.